Щойно завершилось екстрене засідання Північно-Атлантичної ради. Нас кликав турецький посол через нещодавні події. Я також мав розмову з прем'єр-міністром Ахметом Давутоглу. Туреччина поінформувала Альянс про збиття російського військового літака, який порушив турецький повітряний простір. Попередньо я вже висловлював свою стурбованість наслідками військових дій Російської Федерації поруч з кордонами НАТО. Це підкреслює важливість дотримання домовленостей і, сподіваємось, дозволить уникнути подібних інцидентів у майбутньому. Ми висловлюємо свою солідарність Туреччиною і підтримуємо територіальну цілісність нашого союзника Туреччини. Ми продовжимо укріплювати наші південно-східні кордони. Я також очікую подальших контактів між Анкарою та Москвою і закликаю до спокою і деескалації. Дипломатія та деескалація важливі для вирішення цієї ситуації.